8 лютого на Житомирському Смолянському військовому цвинтарі попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України. Ім'я воїна тимчасово не встановили. Це перше поховання невідомого захисника у Житомирі. Відбувалося прощання за всіма військовими почестями. Від імені президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив наш захисник України. Та прошу вас прийняти цей прапор на зберігання. За словами керівника міського центру допомоги учасникам бойових дій Ярослава Весельського, тіло воїна знайшли на місці боїв із російськими військами у Київській області. Органи місцевого самоврядування в координації з правоохоронними органами і з прокуратурою власне дійшли до такого висновку, що цей захисник поки що вважається тимчасово неопізнаним. Однак були проведені всі необхідні процедури, в тому числі взято аналіз ДНК загиблого захисника, для того, щоб в майбутньому можна було встановити його особистість і також знайти рідних, над якими можемо з ними потім працювати і опікуватися. На жаль, в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбуваються такі випадки по всій Україні, коли ми змушені зараз ховати захисників України, які тимчасово вважаються неопізнаними. На сьогодні це перший випадок у місті Житомирі, коли відбувається таке поховання захисника, який є неопізнаним тимчасово. Однак ми прикладемо всіх зусиль для пошуку його можливих родичів. Вчинив душу його в місці світі, в місці квітучі, в місці спокою.